Увага! На першу платформу прибуває пасажирський потяг з полученням Київ-Ужгород. Не встиг цей потяг приїхати, а біля його вагонів вже шикуються черги охочих сфотографуватись. Яскравий, тематичний, вдалий, як на мене, і дуже емоційно вражає саме в цей час. Цей мистецький потяг вирушив у свою подорож вперше. У його складі 7 пасажирських вагонів. Всі вони особливі, укриті картинами. Кожен малюнок присвячений тимчасово окупованим територіям України. Є Енергодар зображений на вагоні, на другому вагоні зображений Крим, на третьому вагоні є надпис «До перемоги», четвертий вагон там «Азовсталь». Потяг «До перемоги» розписували українські митці. Його готували спеціально до Дня Незалежності. Охочі мають нагоду не тільки фотографувати розписи, а й дізнатись історію міст, зображених на вагонах. Багато хто знімав на вагонах наклеєні QR-коди, і по цих QR-кодах можна переглянути всю історію цих міст. На кожному вагоні це особиста історія кожного міста. Це іменно та історія, яка зараз перебуває в Україні, іменно для нас, яка вона зараз на теперішній час дуже болюча. Дорогою з Києва потяг привіз понад 1200 пасажирів. Ці перемоги, ми їхали до перемоги. Це було дуже несподівано, але дуже приємно. Перемоги можна побажати в цей день тільки перемоги. Потяг курсуватиме маршрутами Київ-Ужгород та Запоріжжя-Львів, поєднуючи всю країну із заходу на схід.